Суд відмовив Волинській облспоживспілці у задоволенні їх позову щодо заборони у знесенні паркану на центральному ринку. Нагадаємо, згідно із рішенням Луцької міської ради, металеву огорожу повинні були демонтувати ще 10 лютого. Однак тоді муніципалам не дали цього зробити підприємці. До того ж, хотіли заборонити демонтувати паркан і представники облспоживспілки, які мерщій звернулися до суду і зазнали фіаско. Господарський суд вирішив, що немає підстав, аби цей позов задовільняти.